Вітанечко, шановні глядачі, з вами Фогі. Сьогодні будемо дивитися дуже цікавий матч. Гранд-фінал ВСБ з Warcraft Survival Battle. Це такий турнір, який проводять організатори з Південної Кореї для азійців. В гранд-фіналі зустрілися один з найсильніших андедів світу Еро та, мабуть, найсильніший гравець за орків, та й за всю історію Лін. Він ще грає з часів динозаврів. Завжди пам'ятаю, був топ-3 орків. Це Грабі, Лін та Флай. Так ось Лін зараз, мабуть, єдиний, хто продовжує грати всі азійські турніри регулярно. Флай він більше зараз як стрімер та коментатор. Ну і Грабі так само більше зараз ютубом займається. А ось Лін, він як, вважали, що завжди якби топ-2 після Муна. Дехто навіть вважає, що, можливо, навіть і найлегендарніший гравець за всю історію. Так ось, грають вони на карті Autumn Leaves, карта середнього розміру, з 3 копальнями, в кожного на його стороні мапи. Тут в нас гравець за андедів зразу відманює троля. Обидва гравці розпочинають з зеленої точки. Там з троля випадає початковий артефакт, стартовий артефакт. Як правило, гравцю треба на початку вирішити або йти зразу нападати на опонента, або стартувати з якогось артефакту, з якоїсь точки невеличкої. Лін забрав тільки троля, а Еро викликав скелетиків. Фракція дозволяє викликати по 2 скелетики. Всього в артефакті 4 заряди, максимум 8 скелетів. Лін також підкупив вінець. Вінець по атрибутам дає значне підсилення герою. Взагалі, герой, коли отримує плюс 1 рівень, то він отримує приблизно плюс 1-2 атрибути, тому часто кажуть, що коли купуєш вінець, це ніби плюс 1 рівень по атрибутам герою здобуваєш, бо вінець дає плюс 50 життів, дає 1 броню, 0,9 написано, і дає 2 атаки. Ну і збільшує швидкість атаки. Коротше кажучи, артефакти на атрибути топ. Лін перевіряє, чи тут можна купити ще один вінець, але Еро робить те саме. У нього кіхті, він потім передам його якомусь наступному герою-стрільцю. Теж є вінець, є шкарпетки. Червоні шкарпетки, які дають 3 спритності. Тут якби Лін не встиг, якщо би добив нейтрала, отримав 2-й рівень, але отримує його на скелетику. Нейтралів приємно добивати, тому що за них дають ще золото, помимо досвіду. Ну і майстер мечів такий герой, яким хотілося б використовувати невидимку. Трохи давайте розкажу про героїв. Майстер мечів у нас, мабуть, найсильніший герой взагалі в грі. Найсильніший мечник. В нього є критична шкода, яка випадає 15% ймовірності. Може випасти 3 рази і поспіль. Таке рідко буває, але багато хто вважає цього героя поломаним. Ось зараз Лін тут намагається просто сповільнити свого опонента, щоб він не набирав ходу, не взяв 3-й рівень, але закінчується лікування, і йому приходиться відійти. Так, тут скелетик. Хотів на розвідку піти, Лін його відігнав. На прорівні розвідка дає дуже багато всякої інформації. Завдяки розвідці можна приймати зразу правильні рішення, правильні ходи. Тому тут нічого дивного, що майстер мечів витратив там 10 секунд свого часу, щоб скелетика відігнати. Виходить тіньовий мисливець. Ой-ой-ой, а куди біжить? Еро думає, що тут копальня забирається. Але якось дуже агресивно підставляє павучка. Тут сувій швидкості вже запущений в Ліна. Зараз буде ще один кидати. Ще одну жабку кидати. Ой, невже це -2 павуки. Але бачимо, що біжить Ліч з новим артефактом. Жезл розсіювання магії. Посох розсіювання магії. Це новий артефакт, дуже крутий, дозволяє битися проти таких героїв, які от кидають якраз такі заклинання, як Хекс.
жабка, яка сповільнює і повністю виключає бойового воїна, якого можна впіймати. Але бачите, кидається жабка, використовується посох, кидається койл для лікування лицарем смерті. У лицаря смерті є можливість як і лікувати, так і атакувати цим черепком зеленим, якщо звернете увагу на панельку. І лицар смерті дуже крутий в плані, що в нього аура швидкості, і в результаті Undead може так підхитувати орка. І бачите, проблема орка в тому, що в нього герої тільки 2-1, а тут якби лицар смерті має 2,7, набагато більше досвіду, більше того, що Ейро Undead, синенький Undead агресує, намагається тут запретендувати за огрівський цей артефакт, і бачите, в нього мана є, Койл Нова забирає артефакт, забрав перстень, називаю його деколи перстень Фродо. Дуже цікавий теж артефакт, який відносно додали з виходом Warcraft Reforged. Оновлення Warcraft відбулося велике в 2020-му, і після цього до сих пір певні патчі виходили. Блізарди сильно оновили гру тим, що додали нові артефакти. Це, мабуть, буде дуже незвично для тих, хто дивився Warcraft в часи динозаврів або не слідкував після виходу Reforged. Але золотий перстень — це артефакт з компанії, це не щось нове. Один атрибути дає. В цілому, на початок гри, там на мідгейм супер артефакт. Під лейт, звичайно, там вже хочеш вінець купити, але вінець теж зробили дорожчим, 200. Так, тут забирають центр. Ну, слухайте, Undead поки що на коні. Він втратив всього лише одного паучка в мідгеймі, та здавалося, що ніби мідгейм не дуже був, але подивіться, як він домінує за рахунок всього лиш того, що Блізарди додали цей посох. Я насправді дуже мало слідкував за проіграми орки проти андедів на просцені. І я перше бачу, як цей артефакт поки що виглядає цей артефакт дуже крутим. Жабка якось плаче. Таурен в орка. Обидва гравці вже вийшли в 3-й рівень технологій. Це робиться для того, щоб мати можливість взяти 3-го героя. Як правило, Undead проти орків грають саме отакі комбінації. Бачите, темна мисливиця в Undead. Класно, що в таверні є декілька героїв. Ой-ой-ой, Тауренчик натискає сові швидкості. Виживає корівка, але дуже багато грошей витратив Лін. Совій швидкості там коштує 70 золота, лікувальні хілки коштують 100. Тобто, по факту, тільки на артефакти одні витратить Лін, щоб Таурена відлікувати, більше, ніж щоб його воскресити, якщо б він впав. Але, звичайно, не хотілося його втрачати, бо це дає досвід опоненту. Таурен береться, щоб мати швидкість. Насправді, оце орки та андеди — це дві самі швидкі фракції в грі. Самі швидкі — це орки, тому що в них є ще сові швидкості. Орки через це взагалі продають телепорт. Просто купують сові і можуть дуже швидко переміщатись по мапі. І неживі за рахунок аури лицаря смерті. Бачите, поки що, от що роблять гравці? Вони бігають. А чому бігають, не б'ються? Тому що орк не хоче битися, орк хоче підкачати ще героїв, отримати 3-го майстра мечів, 3-го тіньового, щоб мати лікування. А Undead, він якби готовий, йому маска собі випала, лицарю смерті, в нього є зілля невразливості, в принципі, ліч ще запакований, якщо звернете увагу, дуже-дуже сильно. І якби нейтральні монстри по центру мапи закінчились, залишаються тільки бокові точки. Тобто мапа немовби велика, але бачите, вона контактна, дуельна, і гравці такого рівня, вони зразу, ось 10-та хвилина, і от розпочинається цей таймінговий заміс зі сферами. Майстер мечів теж купив сферу, дуже крута сфера, вона розсіює льодовиту броню ліча, плюс скелетів, і дає ще сповільнення з деяким шансом. Але не завжди спрацьовує ця сфера, на відміну від сфери ліча, яка постійно дає мінус броню, і павуки ідеально комбінують під це. Так, сіточку під Віверну не зробив Undead, але зараз буде сіточка. Віверна тут, до речі,
не сказати, що супербойовий юніт, вона від сіточки зразу впаде. Вона більше для того, щоб огляд давати орку більший. Особливо коли ніч. Ось, віверну зловили. Ну, я думаю, що орк тут все. Чатик, я думаю, що орк тут все. На жаль, але андет того орка розвалює. GG пише Лін, переможуть Еро, і ми переходимо до наступної мапи. Наступна мапа Tide Hunters. Дуже схожа мапа за концепцією. Вона трішки поменша, ніж попередня. Поменша в плані, що от якщо ми беремо центр і проведемо лінію по центру мапи від одного гравця до іншого, то відстань буде набагато коротша. Плюс тут, що цікаво, тут магазин на центрі розміщений. І мапа з одним магазином, це означає, що буде бійка і за вінець на атрибути, і за зілля невразливості. Тому хто отримує контроль, той буде на коні. Плюс дві такі золоті копальні є в кишенях, але вони доволі відкриті, особливо нижня. Ось, тому тут є також можливість якісь пізню стадію гри зіграти через дві бази, але зазвичай гра йде настільки інтенсивно, що гра йде одна в одну базу, як попередня, або якщо гра підзатягується, то дві в дві. Орк цього разу бере майстер мечів ілюзії. Якщо звернете увагу, на панельці азійці зробили таку цікаву панельку інформативну. Тут прямо все є, мені, мабуть, не треба це повторювати, ви можете самі бачити, якщо що. Тут є ресурси і кількість робітників, і військ, і навіть під героями написано, скільки атаки зробив один з гравців, і скільки броні. Броня, і ще, здається, там буде потім ще параметр, скільки лікування. Поки що ви подивіться в орка, скільки майстер мечів там вносить атаки. Цікаво дуже. Лін міняє тактику. Він починає... В минулій грі він грав без бараку, я теж на це не звернув вашу увагу. А в цій грі він грає через рубак. І замість того, щоб бігати майстром мечів по мапі, просто йде зразу фармить героя, артефакти. Але подивимося, чи він буде швидший. Undead теж поміняв свою тактику. Обидва гравці цього разу грають в повільні технології. Тут такі свого роду майндгеймси намагаються надурити по тактиці обидва гравці один одного. В попередній грі вони грали обидва в швидкі технології. Якщо би в попередній грі грав Undead, як зараз, через гуликів, то це було б плюсовіше для Ліна, тому що він майстром мечів через невидимку намагався піймати опонента. Але якби Еро це прорахував, або вони вже до цього грали, він цього не робив. А цього разу Лін намагається пасивно грати через рубак, а Undead, в нього ніби гуликів більше, скелетиків більше, і він переграє по фарму, по швидкості прокачки орка. Єдине, що тут, здається, що якщо я не помиляюсь, лицар тут третій буде швидше отримувати, але майстер мечів, думаю, також візьме. Все, є третій лицар смерті. По артефактам, якщо ми подивимося, в орка прямо стоп, 3 базових арти, і перстень броні, і вінець на атрибути, і рукавиці швидкості. 2200 вже атаки зробив майстер мечів, це прямо жорстко. Лицар смерті, в нього теж дуже класні артефакти. Мантія інтелекту, кіхті, це можна лічу передати, рукавиці швидкості, перстень на броню залишити, бо лицар смерті танчить. Дивіться, просто фармлять обидва гравці, б'ють монстрів, намагаються побільше собі золота забрати, артефактів назбирати. Але от лицар смерті на 3-му рівні у нього є ключова здібність, це яке оточення. Але не виходить. Як він не виходить? Там скільки місця було. Це прямо дуже круто. А в нього нема телепорту, чат, в нього нема телепорту. Двох рубак з собою забрав на той світ лицар смерті. Правда, гулика ще втратить.
Слухайте, ну це дуже груба помилка. Як же ж тут Лінч ілюзії реалізував? Ну, все, слухайте, це таке враження, ніби це 1-1. І ще й тут забирає Огра. То розумієте, тут не те, що ти побив опоненту героя, ще ти заставив опонента викупити в 2 рази дорожче з таверни. І ще зараз він... Та ні, це не може бути. Не може бути. Він ще раз оточує. Чат, не може бути. Боже, святий Боже, 4-й майстер мечів. Святий Боже. Що я тільки що побачив? Прикольно, дивіться, він взяв Таурена. Це теж таке підлаштування. Лін якби бере Таурена з топітом, тому що топіт він гарантовано оглушить, і можна буде оточити, наприклад, когось. Або підблокувати, ніж тіньовий мисливець з жабкою, яку можна задиспелити через палицю диспелу. Слухайте, ну майстер мечів тут відігрується просто шикарно. Ілюзії, вже 4-й рівень, вже 4-2 майстер мечів. Ні, ну це поразка, я думаю. Все ще продовжує боротьбу Еро. Як істинний невмерлий, воскрешає свого героя, але поки він це робить, тут... його точки фармлять. Другий Таурен чим крутий, на відміну від тіньового, що буде аура швидкості більш швидше там. Але мінуси, що от лікування. Потім тіньового треба все рівно качати, щоб лікування було, бо в орків цим проблеми. Якби це не те, що в Андеда є можливість зразу кинути койл, і є аура регенерації, є цей кинжалик, який можна пожертвувати скелетика, підлікувати все військо. Орк, якщо буде купляти оці хілочки по 100, можна розоритися на них. Але поки що він мусить їх купувати. А ще в Андеда є статуя. Часто називають її стільчиком. Стільчик або табурет. Він і лікує, і ману дає. Ну це дуже сильний юніт. Дуже сильний. Дуже сильна така фігурка. Так, починається бійка. Ну, щось дуже жорстко розвалюють. Андеда. Ой, і Лін. Ліну ще випав, бо він забрав червону точку на мапі. Йому випав циклон. Мінус 3-й раз лицар смерті. Ну, це GG. Хоча Еро не здається. А зараз... Ой, як він... Ну, це просто божественно. Як він... Чат, ну ви б це бачили? GG. Ну, друга гра була дуже швиденька. Жорстко рознесли тут. Ну, не пішла гра в Андеда. Не пішла гра. Дуже цікава заготовочка від Ліна через ілюзії. Ілюзії зараз дуже жорсткі. Бо в патчах теж їх міняли. Зробили дешевшими по мані. Зробили, що ілюзії наносять 5% атаки. Раніше ілюзії не наносили атаку, а зараз ілюзії ще там... Якщо їм ще артефакти понабирати, то ще й критична шкода враховується. Дуже такі імбові. Так, міняє знову стиль гри Лін. Будує швидкий магазин, майстер мечів. Скоріше за все буде без бараку грати. Я думаю, що це через специфіку мапи. Що тут на мапі... Це маленька мапа. Вона з мостами, що цікаво. Є 2 мости на центр. Ця мапа цікава тим, що ніби нема що фармити, ну, нема легких точок для фарму. От сама легенька це от зелененька навпроти бази, але всі решта, бачите, всі решта помаранчеві, 2 зелененькі в центрі і кутові 2 зелені. І ніби, я так розумію, що Лін, він якби впевнений в тому, що майстер мечів зараз буде, мабуть, через невидимку грати, і він буде контролювати добре ці всі точки, щоб Андет не качався. А Андет грає в гуликів, в нього через 2 зигурата відкриття, не швидкі технології, а в Ліна якраз будуть швидкі, може навіть якісь віверни будуть, подивимося. Так, майстер мечів зразу продав телепорт, купив просто всі артефакти можливі на першому рівні, це сові швидкості, лікування, регенерація, мани. І побіг. Я думаю, що
Ну, він розуміє прекрасно, що зелененьку він туди не добіжить. Навіть якщо босові швидкості використав, він би все рівно туди не добіг. Тому зелененьку віддає. Ну, цікаво, що. А що б, якщо б Еро пішов помаранчеву брати, там. Помаранчеву міг, в принципі, піти взяти. І майстер мечів тут відволікається на послушника. Але таке враження, що майстер мечів дуже сильно він тут пробитий через те, що центральні зелені їх не просто брати, там гідра маленька. Вона дає отруту. І Лін забирає ще одну черепаху. По технологіях, якщо ви звернете увагу, там в кутиках є прогрес. В орка вже на 50%, а в Андеда тільки-тільки розпочато. У Андеда тут ставка на те, що він з гуликами. Ох, нічого собі тут. Аколіт. Прикольно. Слухайте, Аколіт дуже стратежний. Бачите, орк ледве-ледве тих черепашок пробиває, а Аколіт там, якщо з руки буде бити, то якихось 50 життів може забрати. Ну, на профіки вони такі, можуть просто пресинг одним робітником створити. Так, купує вінець, випали кіхті, випав перстень майстру мечів, гарні предмети. Просто базово таке різноманіття предметів, майстер мечів. Ох, як тут перебив лікування послушник, плюс він розвідку дав, і тут Еро вже магазин майже зачистив. Ще клас в тому, що в лицаря смерті є можливість і лікувати гуликів, і добивати крипів, нейтральних монстрів. Раніше, ніж це зробить майстер мечів. Бачите, як він... Тут скільки скелетів. Скільки тут скелетів? Боже. 4 скелети. 4 скелети і 5 гуликів. Таке військо величезне. Вже 23-й лицар смерті, і він продовжує. Він просто йде як каток. Випадає йому перстень регенерації. Ну, прикольний предмет. Не сказати, що він прямо максимально крутий, тому що лицар смерті, в нього і так аура регенерації є, плюс він танк. Рукавиці Огра — це добре. Вони дають плюс 3 сили, тобто 75 життів плюс. 25 життів за силу. І лицар смерті вже майже у нього 1000 життів. 925. Єдине, що концепція така, що лічу треба якісь потужні артефакти на атаку. От я з того, що лицар смерті зібрав, тільки кіхті на плюс 5 бачу. А от з того, що у майстра мечів, воно прямо все корисне. Як так, чатик? Що Андед більше точок забрав, але артефактів менше має, ніж орк. Ну, орк дрібненькі позбирав, плюс докупляв. Андед нічого не купував, тобто зберіг гроші в кишені, щоб скоріше там зробити якісь покращення. Робить сіточку заздалегідь. Бо в орка віверни. Принаймні, бачу одну віверну. Тут якби орк 2 героями точку забирає, оце дуже цікаво. Хексик кидає. Навіть при тому, що Хекс в лицаря смерті, він все рівно може красти предмети. Це теж така пропущена механіка. Багато, насправді, таких тонких механік, які Блізарди могли би якось поправити. Що, наприклад, герой, на якого кидають Хекс, не може артефакти забирати. Цікава механіка, що герой, на якого накинули жабку, він досвід не може отримувати. Навіть якщо добиває там монстра якогось, це цікаво. Але те, що він може артефакти красти, це дуже дивна механіка. І бачите, гравці цим користуються. От будь-яка механіка, яка не дороблена розробником, гравці цим користуються до сих пір і постійно. Так, Ліч купив собі посох розсіювання магії. В нього 3 заряди. Але цього разу, мені насправді цікаво бачити, що тіньового мисливця використовує жабку для того, щоб бити нейтралів. Бо це, в принципі, заклинання таке, щоб грати агресивно. На жаль, тут нічого не робить орк.
Андет себе тут дуже добре почуває. Більше того, в павучка є сіточка, вже 2 павучки. Тут вівернами взагалі нічого не зробити. Слухайте, ну цей посох диспелу, це просто дисбалансний артефакт. Наскільки ж він підсилює гру Андеда? Якщо б його не було, пам'ятаю, як раніше грали через віверн, та тіньовий просто натискав свої швидкості, залітаєш з 3 вівернами, кидаєш хексик на павучка, і там просто 1 павук проти 3 віверн. Та, він кине сіточку на 1 віверну, але ну ніби ти за 1 віверну забираєш, грубо кажучи, 2 павучків. Так, якась така математика, а зараз, ну, я спостерігаю, наскільки помінялася мета в тому плані, що, ну, реально орку треба фармити з хексом і вівернами. Ну, для тих, хто, не знаю, спостерігає або сам грає з Warcraft, там, за андедів чи орків, він прекрасно розуміє, що це ніби не саме ефективне, що може бути в цій тактиці. Тому що хотілося би, якщо в тебе швидкі технології, як в орка, та, в тебе швидше віверни, ніж павучки, і ніби якось середину гри підсилити, отримати перевагу, ініціативу. А тут виходить, що Андед просто, ну, без проблем нафармив, в нього вже майже 4-й лицар смерті. Тут Тауренчик 3-й, знову невдах 1-го рівня. 3 віверни. Ну, в орка, звичайно, непроста ситуація. Йому навіть мусить купити сферу. Ой, тут вже Андед нападає. І що орк буде робити? Орк робить коду плюс вовчика. Вовчика сіточкою, щоб фіксувати ворожу ціль, щоб вона нікуди не тікала. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, орк намагається тут когось перехопити. Ну, таке враження, ніби Андед тут на коні. Таке враження, ніби Андед тут на коні. Мені важко зрозуміти, як тут взагалі може виграти орк. У коду. Треба зараз свої швидкості накидувати на коду і їсти павучка. Як же ж він вівок відводить, Лін? Гулика з'їв. Ну, павука з'їсти це прямо мрія, але самі розумієте, який рівень гри. Бачите, тут гулика ледве вдалося з'їсти. Як же ж той коду тут втерпів. Ну тут мікроконтроль від обидвох гравців. Вони намагаються позабирати фігури важливі. В Андеда це павучки, в орка це вівки. Віверни дають тут основну шкоду, виходить ще коду. Слухайте, в ідеалі, якщо б Лін зробив 2 коду, ну це прямо мрія. Щоб синхронно 2... Ой, падає тіньовий мисливець. Поки я там розказував про мрію Ліна, тут Андед розвалює кабіну. Ну, жорстко, чатик тут. Андед, ви самі бачите, той ліч просто пуляє без перестану, орк бігає, не може нікого впіймати. В ідеалі, якщо би от Лін замовив 2 коду, вони одночасно вийшли зі звіринців, майстер мечів там на невидимці зразу запустив свої швидкості і влетіти в павуків. Бачите, коду дуже з запізненням прийшли. Тобто коду прикольно б могли бути реалізовані, якщо б павуків зразу 2 з'їсти, але там був всього лиш 1 коду, якогось гулика нещасного з'їв. І тут вже Ліну не допомагає навіть його потужний майстер мечів з 2 парами кігтів, шкарпеткою, вінцем і сферою. 2 звіринця впало, о боже. Слухайте, ну знову таки швиденька дуже гра. Прямо вони так в темпі грають. Маленька мапа. Ох. Ну що, виходить, що ця мапа краще для Андеда? Я би так сказав. Якось більш тут впевнено виглядає Андед. Пише GG Лін. Рахунок 2-1. Молодий веде. Еро йому, здається, що 25 років. А Ліну 36 чи 37. 10 років різниця. Еро похожий трохи на павука. Є такий мем. Кажуть, що Еро це фінт. Знаєте, чомусь деколи завжди гравці схожі зовнішністю на ті фракції, якими вони грають. Так ось Еро, він ідеально вписується в андедів. Ніби він павук. А Лін ніби хто, не знаю.
Лін більше схожий на цього троля орківського, бо він худенький. Так, у нас розпочинається наступна гра, мапа Northern Isles. Northern Isles, зимова мапа, велика мапа. Якщо дивитися по центру, дорога від одного до іншого гравця, то середня дистанція, але якщо ось брати ці кутові червоні, то на цій мапі можна пограти так довго, якщо прямо засісти в обороні. Єдине, що тут цікаво, от копальні по центральні, от вони близько знаходяться до гравців, і їх дуже темпово можна пушити, можна нападати на них, не давати гравцю нормально розвинути другу базу, тому тут частенько грають одна проти одної бази. І також на копальнях охорона сильна з монстрів, тому не просто піти зразу ту охорону побити, швидку базу поставити. Взагалі, орки, оце одна з єдиних фракцій, яка не ставить швидку базу. Так, тут забирають зелені точки гравці. Орк грає знову швидкі технології, цього разу через бараки. Скоріше за все, це будуть тролі. Тролі, вони, якщо їх багато побудувати, вони допомагають швидко фармити точки, бо в них багато шкоди. Єдине, що вони дохляки, мало життів. І якщо Андед розкачає свого лицаря смерті до 3-го, то може боляче кидати койли в тих тролів. Але дивіться, тут в Андеда швидкі технології, не буде мас гуликів, і це означає, що він не візьме тут швидко 3-й. Ой, як красиво тут підбіг, добив Мурлока. Щоби такого не було, як зараз, опонент підбіг, просто майстер мечів витратив багато часу, щоб того Мурлока бити. Єдине, що заслужено отримав за ризик другу пару шкарпеток. І ще... Ні, він не добив Мурлока, було, здається, що критичною шкодою. Еро ідеально тут забрав свою зелененьку Мурлоків. Я би сказав, що Ліну тут треба було зразу бігти туди. Тоді б він встиг забрати, поки там нижнього огра брав Еро. Незрозуміло, на що надіявся тут Лін, але шкарпеточки, 3-ю пару купив. 3 шкарпетки, я такого ще ніколи не бачив. Слухайте, плюс 11 спритності, це майстер мечів на 1-му рівні, як на 4-му. Ох, дивіться, як він б'є. Він прямо жорстко б'є. Багато дуже шкоди дає. Це 1-го рівня майстер мечів. Глядачі, це ніби різниця, найсильніший орк світу, коли грає. Я пам'ятаю, коли колись там обговорював з якимось гравцем, він каже, я не розумію, чому в профіків в них ніби ті піхотинці, вони якось б'ють ніби в 2 рази більше шкоди, ніж коли в мене той піхотинець б'є. Це ніби піхотинці, це такий жарт, бо в піхотинця ніби там одинаково, що в тебе буде атака, що в опонента, а ось герої, на про-рівні прямо героїв дуже знають, як збирати гравці. Плюс ще це така мапа цікава, на центрі. Як він дістав шкарпетки, ще одні є чорний базарчик, чорний ринок, на якому випадають всі артефакти з монстрів, які вже впали на мапі. Тому Лін здобув шкарпетки, і вони одразу продублювалися, з'явились на чорному ринку. Тим самим взяв 3 собі шкарпеток. Це дуже сильно. Я не думаю, що він буде до кінця гри зберігати, бо все одно думаю, що там є насправді ще крутіші артефакти, як, наприклад, кельталайські черевики, вони дають плюс 6 спритності, це як 2 пари шкарпеток в одній. Чи ще якісь цікаві артефакти. Можна тіньовому буде передати, бо він це теж така дивина, але тіньовий, він не мов би це маг, який кидає багато магії, але він спеціаліст по спритності. Якщо йому передати шкарпетки, то це підсилить його фізичну атаку. В майстер мечів, якщо звернете увагу, де його іконка, на мечик 3394 шкоди наніс. Ух, як вірвався в лицаря смерті. А чому кинжалик диспелу? Кажу, цей кинжалик — це просто якась імба.
яку нову кинув сповільнюючу. Якщо б не кинув сповільнюючу нову, то встигнув би ще один хекс кинути. Лицар смерті там ледве-ледве врятувався. Знову ж таки, обидва гравці продають телепорти на початку, щоб міняти телепорт, наприклад, на вінець. І бачите, вони все рівно грають контактно. Ніхто не хоче віддавати. Дивіться, який баг. Кинув жабку на нейтрала, і тим самим нейтрал, він дезорієнтований, просто біжить в інший бік. Флейту забрав Лін. Флейта — це доволі такий... Не сама слабка аура, але для павучків вона була би крутою. Для багатьох павучків, для ліча, для темної мисливиці. Тому це, звичайно, плюс, що Лін зміг підібрати флейту. Перша точка центральна, так сказати, за орком. Ну що, я бачу так, що в орка тут ініціатива. Цікаво, що орк тільки зараз почав тролів будувати. Слухайте, ну на прорівні вони, бачите, дуже мале військо будують. Зразу йдуть в 3 героїв, обидва гравці. То грають чисто на технологіях. Там зразу сфери. В Ліна зразу йдуть покращення і на тролів-берзерків. Це наступний рівень троля. В нього більше життів, швидша атака, є здібність берзерка, яка посилює швидкість атаки. І сітку робить, і барабани. Просто не будує юнітів, збудує дуже багато різних покращень. Так, а тут Еро забирає центр, показують чорний ринок, які там артефакти, зверніть вашу увагу. Не знаю, зараз подивимося, чи Еро щось купить чи ні. Лічу передали такий бойовий запак, манті інтелекту, кіхті, рукавиці швидкості. Ліч добрий в цій грі. Лицар смерті пустуватий, але, ну, чесно кажучи, це танк. Його можуть затичкувати. Що таке затичкувати? Це коли там кидається сітка зразу в лицаря смерті, жабка летить зверху, потім топіт Таурена, який станеть, летить зверху. І майстер мечів зверху там набиває. Майстер мечів ще сферу купив, в нього плюс 24 атаки. Боже мій. Це якийсь монстр. Коротше кажучи, лицар смерті йому, як правило, або телепорт треба, або зілля невразливості, або на 4-му рівні взяти проклятий договір. Це коли він жертвує якогось свого воїна і собі життя забирає. Це може... він купив зілля невразливості. Це важливо, бо на цій мапі тільки один магазин. Я би сказав, що Лін в цьому плані трохи прорахувався, йому треба було збігати майстром мечів, спробувати перекупити зілля невразливості. Але бачите, Лін робить ставку на те, що йому треба дофармити 3-го майстра мечів. Якщо він побіг, то він би його не взяв 3-м. А раптом там андет біжить вперед. Коротше, Лін зробив ставку на те, щоб профармити швидше точки. У Ліна вже забрана червона. Ой, випадає. Капюшон хитрості випадає, він дає плюс 5 спритності, майстра мечів плюс 15 спритності. Це просто неймовірно. Цей майстер мечів, а ще з аурою коду. Подивіться, як підставив Сильванку. Я в шоці. Це важко повірити, що на супер-про рівні грає один з найсильніших андедів світу, що він от на секунду просто... він не міг подумати, він підставив Сильванку, вона в непозицію стала, як не в ту клітинку, і все. Зразу мінус герой, і просто ліча б'є. Ліч тут тікає, бо ліча багато артефактів. Без Сильванки тут важко. В неї була мовчанка, це можна було кинути мовчанку, щоб там не було додаткового хексу чи топоту. Ой, який ідеальний топіт Фліна на всіх павуків, на лицаря смерті. Тільки зараз включається сувій звіра. Ой, і дуже так заходить все в Таурена. Койл кидається, мінус Таурен. Але по бойовому ліміту, здається, все дуже добре в орка. Таурен тут виступив такою розмінною монетою. В ліча влітає орк. Ой, як тіньовий підставився, але майстер мечів, як він робить? Мінус 146.
Лицарс... Ой, все... Ну, коротше, розміни по героях відбулися. Відбулися розміни по героях, але, здається, по війську майстер мечів тут якби продовжує критичну шкоду вносити. Я би сказав, що зараз можна і лицаря смерті оточити тут. Що в нього зілля невразливості. Слухайте, ну... Лін тут втрата героїв це ще не все, якби. Тут перше, що ти аналізуєш, це героя втратив, от Еро, але потім якби юніт за юнітом. Тобто, якщо впав Таурен, але там опонент втратив 3 павучки, це добре. Це хороший розмін. Це не те, що ой-ой, там Таурен впав і зараз орк розвалиться. Єдине, що тут цікаво, що Ліча купив. Тіньового теж викупив з таверни Лін. Майстер мечів тут просто... Це, я би сказав, що це нелегально такого майстра мечів мати. 2 шкарпетки, як я казав, передали тіньовому. Це що він тільки з 1 шкарпеткою. Тому що йому все-таки потрібна сфера і зілля невразливості. Тут намагається Андет якось розхитати орка туди-сюди. Але орк теж тут бігає. Ой, тіньовий. Сіточку кинув на лицаря смерті, але тіньового там багато життів. Ні, ну в Ліна все чудово. Я думаю, що тут буде 2-2 рахунок. Я поки що не бачу, як може Андет це повернути. Вовчиків не страшно втрачати, вони дешеві, швидко будуються. Ой. Як тут ще може Андет виграти? Ну, насправді, якщо орк підставить свого Таурена, якось буде в непозиції зразу Таурена побити. Без Таурена армія вже буде без аури швидкості не така серйозна. Але ще що треба сказати, що от Еро мусив би зараз битися за червону, щоб він зараз ззаді підійшов на орка і з нейтралами побився. Книжечку сили взяв майстер мечів, ще себе підсилив. Ну, орк встигає. 4-й рівень майстер мечів, барабанчики випадають. Артефакт не дуже, тому що є Кодо. Кодо — це оцей орк, який на бегемоті бігає, в барабанчики б'є. Там є покращення на... Ой, що це за павук? Ну, Еро щось почав помилятися дуже багато. Я так і не зрозумів, чому той павук пішов в той бік. Барабанчики треба продати. Він тільки їх чомусь не продає. Тільки не кажіть, що вони сумуються. Здається, що не сумуються. Так, розпочинається бій. Топіт. Банші робить. Банші — це дуже круто. В них є прокльон, який дає мінус 33% на... щоб майстер мечів промахувався, але це не допомагає, тому що 225 критична шкода, 213 критична шкода і просто розсипався. Наш паперовий коник. І зараз буде ще мінус лицар смерті. Шкода його. Ну що тут сказати? Домінація орка на цій мапі. Хороші артефакти, гарні бійки. Зі всіх сил намагається тут вискочити кінь і вискокує. GG. 2-2 рахунок. Слухайте, ну фінал істинних чемпіонів. Жорсткий фінал, жорсткий. 2-2 рахунок. Вони прямо дуже так інтенсивно б'ються. Наступна мапа Спрінгтайм. Дуельна знов мапа. Що це означає? Дуельна, що тільки 2 можливих місця розташування. 2 точки. Бо є ще мапи великі, де 4 респауна, 4 можливих точки розташування. Ця мапа унікальна тим, що єдина мапа, де є єдина золота копальня в центрі, тобто всього тут непарна кількість золотих копалень. Що це означає, що якщо вони поставлять по одній в себе, є з боку копальня в кожного гравця, і є ще ось... На інших мапах були ще додаткові в кожного гравця на його половині, а тут ніби просто центральна копальня, яку ніхто не охороняє. Це зроблено для того, що раніше, якщо
на мапах, особливо у яких була одинакова кількість копалень, дуже часто були навіть ігри, де була нічия, де гравці просто викачували все золото і потім казали, що не хочуть нападати один на одного. Тому багато зараз таких мап додали, що по центру є копальня. Деякі мапи там є охорона, деяких нема. Щоб якщо в когось буде перевага, то і гра була динамічна, щоб за центр битися. Щоб було за що битися, була мотивація. Так, що по грі, по побудові. В Еро тут маз-гулики будуть. В Еро тут маз-гулики. Скелетиків бере. Цікаво, що починає бити цього тюремщика гноля. Зразу кидає в нього койл, і цей гноль мах він кастує диспел по герою. Потім бив гуликами і по гуликам давав каст, таким чином не чіпаючи скелетів. Тому що тут багато є мап, де є точки, де монстри вони можуть розсіювати магію, тому скелетами краще вперед зразу не йти. Він тим часом забрав центр, в нього мантія невидимка. Не самий потрібний артефакт майстру мечу. Ох, як класно добив. Не очікував Еро. Можна було просвіточку зробити. Та годі. Майстер мечів ще добив. Здається, та? По досвіду і ще й артефакт забрав. Ну, слухайте, це прямо початок гри жорстко за Ліном. В нього була мантія-невидимка, потім він купив вінець і влетів. При тому, що в Еро була просвіточка, він використав баг гри, де майстер мечів може залазити на текстуру монстра нейтрального. Ну, це баг насправді. Знову ж таки, бачите, такі тонкощі. Або фішечка. Але те, що майстер мечів залазить на ту текстуру, це дуже бісить. Бо ти не можеш кинути койл нормально. Я тільки не пам'ятаю, яка там механіка. Якщо він невидимкою підставляється під нейтрали, чи ти койл можеш кинути майстра мечів, чи в нейтрал. О, дивіться, зараз знову буде. Дивіться, він стає на текстуру. Ну, це взагалі. Так, цього разу не вдається орку. Забирає перстень плюс 3 собі лицар смерті. Ну, поки що в Андеда бідненько. Єдиний плюс це мантія інтелекту плюс 3 для ліча. Рукавиці швидкості це прямо... Це дуже жорстко. Раніше я би казав, що не все тримається на артефактах, але треба визнати, що на таких рівнях, як грають ці гравці, це що таке? Шкарпетки ще й подарував йому? Йой! Ох, чат. Ще й шкарпетки подарував. Ну, це жорстко. Уявіть собі, що от початок гри, шкарпетки плюс рукавиці швидкості, вони могли бути у ліча, а не в майстра мечів. Ну, виходить, що орк переграв, втиснувся в тих нейтралів і забрав собі артефакти. Дуже крута ситуація в цього Фуаліна по артефактах. Буде він грати знову через Віверн. Можливо, цього разу успішну гру покаже. Так, тут не зміг... Бачите, оця тактика, де майстер мечів з невидимкою, вона дуже ефективна, коли там гулики. Бо ніби опонент... гравець на андедах бере 6 гуликів, та? Грубо кажучи, там бере з собою 6 пішаків, щоб побити монстрів. Це що таке? Це взагалі, я не знаю. Ви скажете, це фішка. Я не знаю. Ну, ніби... От напишіть свою думку в коментарях. От таке треба заборонити чи ні? Ну, я впевнений, що це не заборонять. Ну, ніби Blizzard та розробники, вони це не можуть пофіксити, що от ти кидаєш жабку на монстра, і він біжить кудись, взагалі не зрозуміло куди, на базу до опонента, до себе на базу прибіг. От чи це взагалі справедлива механіка, та? Ну, з одного боку це баг, а з іншого орку як-не-як приходиться витрачати ціле заклинання, жабку витрачати, плюс багато часу витрачати, щоб привести того монстра нейтрального там. Тобто, ну, з цим можна змиритися.
З іншого боку, навіть якщо розробники не можуть це механічно прибрати, не знаю, які там руші гри, чи це взагалі реально прибрати. Дивіться, знову перетворив зайчика і Твогра до себе повів. Це дуже смішна механіка. Ой, гарно лічом та новою добив, досвід забрав, але артефакт отримав собі тіньовий мисливець. Артефакти непогані. Так, тут не встиг нову кинути ліч. Щось Лін з переляку натиснув совій швидкості. Це помилка була. Витратив дармо артефакт. Так, критична шкода. Поки що фарм. Так ось, насправді, організатори могли би заборонити ті чи інші прийоми. Таке вже було в історії Варкрафту. Наприклад, оркам заборонили... Ельфи дуже часто грали через таку собі стінку колодців. І там майстер мечів, він міг класти артефакт між двома колодцями, заходити на той артефакт, ставати на нього зверху, на текстуру, вдаряти по ньому і перестрибувати за колодці. Був такий баг. Але потім ельфи на це пожалілися, і організатор сказав, що так робити не можна, і так взагалі перестали грати гравці. Коротше, є такі очевидні баги, чити, а є такі, що прямо дозволяються. Ніби кажуть, що це як фішка, щоб глядачу було не скучав глядач. Але я би сказав, що якщо б це був ідеальний кіберспорт, як шахмати, то тут ще в цій грі багато є багів, які можна прибрати, щоб довести гру до ідеалу. Єдине, що чи це потрібно? Для фанатів, я думаю, мабуть, плюс. Для глядачів, мабуть, плюс, щоб все-таки було цікавіше дивитися, щоб ці баги залишити. Чатик я тут не особливо коментую, бо воно все одне й те саме в кожній грі, та? Тут небагато що міняється. Знову практично 9-10 хвилина, навіть тут 9-та. Знову та сама історія, 3 віверни в орка, коду 1. Те саме. Єдине, що тут краще, я думаю, предмети в орка, йому собі маска випала в тіньового, він заряджений по мані, майстер мечів тут 3-й. Дуже бідно по артефактах в Андеда. Нема 3-го ліча. Так, чому павучки сіточку не кидають? Тільки не кажіть, що сіточки нема. Що, реально сіточку не зробив Андед? Як так? А де сітка? Це ніби нормально? Віверни собі просто літають. Ох, як влетіло в Таурена, але він прямо як супермен втанчив. В Таурена 825 життів на другому рівні зараз стало. Таурен реально такий танк жорсткий. Ви подивіться. Він 2 життя, чатик, 2 життя. 2 життя в Таурена. І на цій мапі Лін успішно відбився. З чого можемо зробити висновок, що початок гри, от рукавиці швидкості і шкарпетки, вони могли б зараз в ліча бути, бо в ліча 2 предмети, про що можна говорити. Який топіт. Ніби провальний початок, і це все перетекло в середину гри. Середина гри була теж хороша в орка. Він там подобирав центральні точки, і Андед пішов в фінальний раш на 9-й хвилині. Не зміг пробити, бо не вистачило артефактів, і герої були в орка цього разу сильніші. І сітку не зробив Андед. Я цього взагалі не зрозумів. Ніби сітка — це така очевидна річ, що там віверна висовується, ти сіточку кидаєш, і вони просто як паперові ті віверни. Вони дуже слабенькі. У них така броня, що по них з бонусом б'ють павуки. Так, рахунок 3-2, Лін перемагає, поки що веде, грає до 4 перемог. В Еро там APM 470, зараз там клавіатуру зламає. Тут від коментатора якби це не зрозуміло, але якщо б там подивитися від першого лиця, якщо б була така можливість в організаторів переключатися між гравцями, на деяких турнірах так показують, то там прямо просто розрив був по клікам екрану.
На початку APM дуже високий, тому що гравці намагаються розклікатися, поки є така можливість. Там вже потім, звичайно, він падає, тому що там навпаки, чим далі гра затягується і в тебе більше всього на мапі, тим менше кліків робиш. Ну, я не кажу, що зовсім там вже APM дуже сильно просідає, ну десь на 100 менше стає кліків, бо ти вже там намагаєшся більш уважно придивлятися. Тут в нас швидкі будуть технології. Швидкі технології. З одним гуликом іде бити черепашку. Тим часом орк там на центрі закупив вінець. Майстер мечів теж грає в швидкі технології. Ну, така схожа гра, як попередня, хоча в попередній там маз-гулики були. Ну, бачите, маз-гулики, от Лін показав, що не реалізовані були маз-гулики, бо якби Еро там домінував, точки забирав, але той майстер мечів все ще умудрявся ті артефакти красти. Тому якби Еро подумав, що не хоче більше грати маз-гуликами, бо зараз знов той майстер мечів буде артефакти красти. Вирішив чисто на скелетиках і краще технології швидше зробити. Ой, майстер мечів прибіг на базу, це рідкісна така подія. Я ж бачу, що там... Що? Зигурат б'є? О? Ну, це плюсово буде? Чи ні? Чи не встигне? Ой-ой-ой-ой-ой, відміняє! Ой, відміняє другий Зигурат! Добре, що Еро тут заморожуючу башту зробив. Ну тут чисто розрахунок на те, що башту не зробив. Декілька секунд раніше би башта встала, і Зигурат би не відмінив. Так, ну от другий Зигурат знаходить тут позицію орк. Слухайте, ну, що дає відміна другого Зигурату? Ліч там буде в вівтарі сидіти, бо немає ліміту. Ліміт, як звернете на панельку там 19-20, це означає, що якщо не буде ферм, то не буде можливість будувати більше війська. В орка все прекрасно. У нього собі майстер мечів задоволений, побіг в наступний магазин. Зараз закупить ще вінець, я думаю. Ой, дивіться, як класно. Встав просто, заліз під магазин, б'є цього огра, а інші огри просто дивляться на нього, нічого не роблять. Це якби... Баг чи фішка, чатик? Напишіть в коментарях. Хто додивився до цього моменту. Андеда нема такого. Нема такої переваги. Андед тут мусить грубою силою на скелетах. Слухайте, ну Андед все рівно, скелети вони дуже підсилюють. Андеди вони дуже підсилюють. 2,6 лицар смерті, йому випав перстень золотий, на магазинчику йому випав талісман промахів. Слухайте, ну, знову ж таки, Лічу хотілося би артефакти на атаку. Артефакти на атаку, а йому випали артефакти на броню. Перстень тільки універсальний, але що то є? 1-1-1 атрибути. Тут якби лицар смерті показує, що в нього ще є мана, і він тут забере троля, але... Я не розумію, як той Лін зміг забрати того троля. Бідний павучок. На павука і жабка, і сітка. Просто павук максимально невдах. Але підходить Ліч... Без посуха підходить Ліч. Але в нього є нова. Тут якби небезпечно майстер мечів трішки пробитий. Ну тут якби холодний розрахунок був. Андед прекрасно бачив, що там битий майстер мечів, тому вирішив не витрачати. От я казав, що цей артефакт дуже сильний, посох диспелу. Але ну він теж коштує грошей. На прорівні. Ну ти би хотів замість того посоха купити там ще якийсь вінець, який буде постійно діяти. Слухайте, тут нова версія, я теж не сказав про це, нова версія мапи Черепаші гори. Як бачите, тут вже нема черепахи 7-го рівня, тут краб 5-го. Набагато легша точка. Плюс тут раніше ельфи дуже любили використовувати баг з лучницями, які в тіні.
щоб черепашку забрати. Таке враження, що зараз рельєф поміняли мапи. Мапа повністю перероблена. Багато в чому. Наприклад, на магазинах котових раніше варди випадали. Тобто ти б'єш монстрів на магазинчику, тут 2 магазини, і там випадає око, яке бачить всю гру. Це було дуже імбово. І дуже давало велику перевагу. Зараз там нема цього. І на червоних там з огрів синеньких руни випадали. Спочатку, пам'ятаю, руна мани випадала, потім руна життів. Ну, потім дійшли до того, що руна життів все-таки дуже сильна. І треба її теж прибрати, тому там рун вже нема. Тобто не підлікуєшся, забираючи просто червону точку тут тепер. Я дивлюсь на майстра мечів, ну, солідно, погодьтеся. 2 вінця, 2 пари кігтів, рукавиці швидкості. Потужний. Написано, що в нього 64 атаки максимальні. Це дуже сильно. Таурен перший. О, випадає аура вампіризму. Ну, аура вампіризму, вона не така крута, коли орк грає в стрільців. Але взагалі аура вампіризму — це єдина аура в грі, яка... Ой, книжку забув. Ну це вже втома. Це вже яка 6-та гра. Чатик, ну все-таки грають не роботи, та не... ви там не пишіть в коментарях, що книжку забув, маєте совість. Тут якби такий рівень і темп. В Ліна до сих пір 420 APM. Я казав, що він впаде, але Лін там не зупиняється, просто наклікує. Ну, кількість кліків в хвилину, звичайно, що в ідеалі можна було б і 100 APM, там 100 кліків в хвилину, але ну, чому він множиться, там в когось 200, 300, 400, просто гравці по 2, 3, 4 рази додатково проклікують, бо з практики можу сказати, як гравець професійний з досвідом, що іноді ти один раз немов би клікнеш, але буває таке, що, ну, грубо кажучи, там мишка не доклікнула, і ти думав, що ти відправив туди героя, а він туди не побіг, а ти там вже щось інше контролиш. Треба 2 рази мінімум точно клікати. Але азійці, вони прямо і по 3, і по 4. Тому що, якби, знаєте, що ще робити? Ніби і так. Плюс там паралельно базу треба проклікати. Туди-сюди. 3 екрани зразу контролювати. Тут Ліну поки базу розвалюють. А що це таке? Справжній орк, який зекономив на телепорті, не хоче витрачати 320 золотих монет, тому втрачає будівлі. Вже другу ферму втрачає. Ой, як боляче. Але зате Лін тут влітає, в нього хороша позиція, павука зразу забирає. 2 коду виходять. Я не бачу, щоб тут в Еро були павуки. Еро тут без павуків. Ой, як... Бо я не знаю, як це коментувати. Ліч просто на останній секундочці натиснув зілля невразливості. Але в орка якісь просто божевільні артефакти. Я дивлюся на цих героїв. Подивіться на артефакти Андеда. Ну добре, ви зараз дивитеся на бійку. Бійка тут дуже крута, але ну, Андеда нема взагалі. Таке враження, що Лін виграє цю гру. Ліна тут дуже багато. Тут єдине, що як може ще камбекнути і повернутися в гру Undead, це героя забрати. Наприклад, майстра мечів. Ну, жорстко в Ліна тут. Ще топить на гуликів. Майстер мечів натискає невразливість, щоб нова в нього не проїхала ліча. Так ось, я хотів сказати, що тут дуже бідно по артефактах Фандеда. Взагалі нема артефактів. Дуже слабенькі через це герої. Тому можна зробити, що... Я хотів сказати, можна зробити висновок, що це для орка хороша мапа. Але, як кажу, тут якби зайде по артефактах, просто Андеду не зайшли артефакти потрібні. А в Ліна прямо набір такий крутий. Ну, продовжується гра. 42 ліміта в Ліна, 134 Фандеда.
Але я не знаю, як тут андеду перемагати. Ну, молитися, щоб на червоній випав якийсь потужний предмет, можливо, кіхті плюс 12, чи якийсь шолом для ліча. Але андед навіть огра-командира не б'є. Б'є маленьких нейтралів. Так, тут я бачу... Орк... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здається, що це GG. Орк зараз ззаді під'їде. Кажуть, теж коментатори кажуть GG. Ой-ой-ой, тіньовий мисливець! Та не може бути. 6 хпшок залишається. Жабка тікає. І тут же просто не попадає топотом по лицарю смерті. Невже це камбек? Тіньовий мисливець, на нього мовчанка проходить. І гулики добивають. Чат, невже це камбек? Та не може бути. 4-й майстер мечів. Ти ще черепашку по дорозі добиває, що? Склетика з неї А, він левелап взяв. Ой-ой-ой-ой-ой, левелап взяв. Ох, який топіт. Слухайте, ну... Андед тут просто показує жагу до перемоги. Мінус Таурен? 3-й рівень Таурен! Таурену треба було брати ауру. А не топіт. Якщо б взяв ауру, то би втік. О, мій боже, який койл проходить. Але дивіться, як ліча оточили. Але влічає телепорт. Слухайте, ну не дотиснув Лін. Слухайте, невже це повернення? По ліміту практично що зрівнялися. Ну, як зрівнялися? Здається, що бойового ліміту все ще якіснішого більше в орка. В нього 3 вовчики, 2 берзерки, 2 кодо. В андеда що 4 гулики і 1 руйнівник? Ну, маловато. Так, але андед забирає червону. Ну, в орка ще є низ мапи. Таурен воскрешається. Слухайте, ну якщо б Таурену взяв ауру швидкості, він би втік. Там ще якийсь був... Навіть з топотом би втік. Там якийсь затуп був, Лін щось спіткнувся, Таурен повернувся. Бо в нього APM 300 став. Тобто, бачите, був би 400, якраз той клік не доклікав. Так. 80 секунд, Таурен, щось дуже довго. Лін іде до таверни, зараз таверна буде воскрешати Таурена. Тут гулик. Ой, статуя! Ну, зараз ніч, тому просто не побачив, Лін не побачив статую. Ви скажете, ну там чому статую не добрав, це ж було очевидно. Насправді там ніч. Андед не став бити базу орка, бо там бетон, шипи. До гуликів віддає. От те, що Андед 2 гуликів віддав, це неприємно. Там статую ще забув. Що зараз буде бійка? Ой, невже? О, кіхті на плюс 12 лічу випали, я тільки зараз замітив. Бо нам не показали цього моменту. Кіхті плюс 12, це може бути камбек. Ой, як влітає Андед. Ох, як неприємно. Кодо втрачається. Ой-ой-ой. Слухайте, таку гру тягне Еро. Так, і пішла. Що це було, чат? Ліч так довго повз, щоб передати невразливість. Кік, а тепер же камбек від Ліна, таке враження. Здається, що в Андеда було все непогано. Лічі. Літає знову майстер мечів, сітка. Ну, вовчики тут GG. Неймовірний фінал, чат. Неймовірний фінал. Ну що, вітаємо Ліна з перемогою 4-2. В принципі, ну, дуже крутий фінал. Якісний, та. З артефактами пощастило, я би сказав, орку. Чи не пощастило? Ну, артефакти були дуже сильні. Якщо б в Андеда були трішки сильніші артефакти, чат, напишіть в коментарях, як вам цей матч. Ось, якщо вам сподобається, буду частіше робити такі огляди. Це був фінал цього турніру.
На жаль, нема часу весь прямо прокоментувати, але ну найцікавіше для вас зробив. Дякую вам за перегляд. Підписочка, вподобайка, коментар від вас. На все добре. 그래서 제가 아주 극찬을 했거든요. 이게 크다. 근데 어떻게 마음이 바뀌신 거죠?